Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні... Ага, забула вже. Знімала, казала, 11 лютого 23-го року. Продовжую я стрижки. І зараз показую вам кіпарисовик Silver Globe. Глобус. Ось такий зараз він має вигляд. В принципі, то я його жодного разу не стригла за весь час, скільки він в мене росте, вже 4 роки, це точно. Можливо, навіть 5-й рік він росте. Купувала, ну, не те, щоб зовсім дворічний, я думаю, що він був 3-4 роки вже був. Маленький він, звісно, але зважаючи на його вік, подивіться, і не стрижений, тобто ви розумієте, що саме цей сорт, він росте повільно, і от зараз має такий вигляд. Я би його і не чіпала би. Але тут у мене позаду якраз стрижу, привожу в порядок Curivao Gold ялівець. І прямо позаду кіпарисовика росте Barbaris Green Carpet. Green Carpet – це мій улюблений сорт, самий, один з найулюбленіших. Багато хто не любить зеленолисні барбариси, я їх обожнюю, тому що восени вони якраз просто неперевершені. Це одні з самих найкращих барбарисів. І там далі в мене... кіпарисовик, ой, зараз скажу, не скажу, забула. Це не Пельц Блю, забула, в мене десь записано, гляну. І дивіться, і знову ж таки, ялівець Хорцман, і все воно одне на одному. Проте пересаджувати тут я точно нічого не буду. Формувала барбарис, от можна було би звідси забрати барбарис, але ви знаєте, він, ну, настільки гарно це все виглядає восени, коли воно от змінює колір і всякі тут от різні такі рослини. Я розумію, що одне на одному, але я, ну, просто не хочу, ну, не буду я його пересаджувати, тому що формувала його більш колоною. Green Carpet, він такий більш розлогий, фонтаном таким росте. Я його формую колоною. От. І тоді, в такому випадку, якщо я залишаю барбарис, я хочу підстригти Silver Globus. І, скоріш за все, я буду йому голяти знизу ніжку, підіймати його доверху. Шкода, шкода, правда, шкода. Але я думаю, що в такому вигляді він буде і гарніший. Ну, він, в принципі, завжди гарний в будь-якому вигляді. Але завдяки тому, що я підійму йому ніжки, то буде продивлятись, вигляд буде і на цей ялівець Curivao Gold, і позаду барбарис буде більш видно. Ну, а зверху тут можна надати, я подивлюся, як там від стовбура йде, ще не лазила туди. Можливо, зроблю на декілька шариків, можливо, зроблю один на... Ну, не хочеться мені один на ніжці, я не хочу. Буду дивитися, як мені дозволить скелет рослинки, ну і там вже в процесі буду щось... думати. Хотілося б мені декілька шариків на ножках. От такий в мене задум. Можливо, і не шарики, а не хочеться мені, знаєте, от саме оці прирости зрізати. Мені подобається воно як пір'я. Ну, не знаю, як папороть. Він мені папороть нагадує. Дуже гарна хвоя, вона так спадає трошечки. Тому саме шапочки я буду дивитись, як формувати. Ну, зараз поки буду підіймати ніжки. Побачимо, що з того вийде. Все, друзі, працюю. Так, друзі, показую кіпарисовик Silver Globe. Не ризикнула я робити окремі шарики. Мені ось сподобалася така парасолечка. Низ ще треба буде підрівняти. А верхівка, я думаю, що так я і буду залишати. От в такому вигляді. Мені дуже подобається. Дивіться, які ніжки.
Там такий стовбур гарний. Клас. Так, зараз я шукаю. Шукаю. Як називається інший сорт? Неважливо. То неважливо. Зараз я вам його покажу. Теж кіпарисовик. Ой, ну так хочеться сказати. Зараз. Кіпарисовик, так. Blue Surprise. О, зараз інший покажу. Це Silver Globe. Глобус. Ну, гарно. Гарно тепер. Я думаю, що низ треба буде ще трошечки підрівняти. Знаєте, що прямо така парасолька виходила. І верхівку вже не буду стригти. Ну, можливо, там десь підрівняти і все. І ось там позаду Blue Surprise. Правильно я сказала? Ой, господі. Да. Blue Surprise. Ось, подивіться. Я там вставлю світлини, який він був. Ну, він був повністю заріжчий. Просто от великий. І тепер теж попередня стрижка. Дуже багато зняла зараз. Ризикую, так не можна. Але мені вже так хотілося. От, будуть такі шарики ще. Треба знову ж таки кожний... Зараз підійду з іншої сторони. Кожний шарик тепер треба окремо буде сформувати. Мій Хорцман. Золото моє. Ось. Ой. Зрізала, друзі, дуже багато. Прям, ну, це можна бачити. От, по гілкам. Подивіться, тут одну гілку оцю треба буде відводити отак от трошечки. Буду потім, от, получається, оці гілочки, я їх отак от лишала, це от, допустимо, це буде шапка, ось буде шапка, вони на різних рівнях, але їх треба, звісно, ще надати їм форму і кожну гілочку цю прирости всі підстригти, щоб вони нарощували потім свою масу і загущувались. Всередині було просто жахіття, всередині був караул, просто багато дуже сухого гілля. Тепер він буде провітрюватись. І тут, виходить, верхівку я не обрізала, хай вона поки ще наростає. Єдине, що оті бокові гілочки трошечки буду укорочувати, знову ж таки, щоб вони були більш пишніші. І оце буде верхній шарик, тут гілка ось. Це буде нижче шарик. Отак от зараз я знімаю знизу, то вони нібито зливаються. Вони не зливаються, ну, не будуть, коли ще й трошечки підріжу, підформую. Тобто оцей шарик, який ліворуч, буде якби закривати пусте місце того стовбура, що праворуч. Далі знову там буде шарик, можливо, ще якісь гілки заберу. Тут от трошечки відтягну на розтяжку і буде в принципі чудово. Зараз виглядає просто жахливо, але буде гарно, але ви знаєте, ну, по-перше, що багато дуже одразу зняла, а по-друге, потім згодом вже, коли ці шарики понаростають, то вже, як показала практика, як я стригла Silver Star ялівець і все залишала, мені там побільше гілочок, щоб швидше був результат. Ну, вони, звісно, перший, другий рік, воно ні на що не схоже. А потім вже, як вони понаростали, ці шапочки, то я ще видаляла дуже багато гілок, прям повністю, вже з сформованими шапочками. От, тому що вони заважали одна одній. Щоб мати гарний результат, то, звісно, процес формування буде продовжуватись, і згодом якісь, можливо, гілки, там, яруси будуть вирізатись повністю.
Звідси видно от ще Курівау Голд, який я теж повирізала сьогодні дуже багато. Прям дуже багато гілок. Проте боюсь, що так і все одно багато мені буде зайвого. Ну, подивлюсь, коли вже сформую шапочки, як я їх називаю, то тоді буде видно. Можливо, доведеться мені низ повністю зрізати. І ось кіпарисовик Silver Globus. Ось так виглядає парасоличка. Гарно, гарно, але так, низ, я от бачу, що низ мені треба буде підрівняти. Вже не буду вирізати повністю гілки, а просто обріжу хвою. Ну і тепер буде гарно теж видно барбарис. Клас, буде тепер дуже, дуже гарно. І знаєте, в мене тут сіянець сосни. Це звичайно. Ну, я раніше мульчувала хвоєю скрізь, і це десь насіннячко було, і от сосна тут насіялась, вона тут, ну, взагалі прям, ну, караул, як не потрібна. Але я її так і все-таки залишу, мені шкода, шкода. Єдине, що низ повністю потім обріжу, і буду формувати отакий от невеличкий штамп. Важко її стримувати буде мені, я точно знаю, тому що все-таки це сосна видова, лісова. Ну, будемо щось, щось буде так і цікаве, я думаю. І Хорцман. Хорцман – це моя любов просто безмежна. Подивіться, він от, от реально, я як знімала, показувала. Ой, хожу тут і падаю. Він з усіх сторін виглядає по-різному. Я його жодного разу не стригла. От. От такий монстрик. Ой, от така краса. Так, ще хочу подивитись з цієї сторони. Щоб ні на що не наступити. От, подивіться. Ну, вже темніє, звісно. Тепер більше видно Курівау Голд. Його не було видно за кіпарисовиком. Його буде тепер більше видно. Ще сформується, загустяться ці шапки. Вони не будуть просвічуватись. І тоді це буде краса. Ну і Blue Surprise також. Коли понарощує свої шапки, то буде, звісно, чітко видно, гарно буде видно. Також в мене ще на стрижку тут кіпарисовики і вони. Ну, вони просто в мене як в такій невеличкій живій загорожі, то, ну, просто буде звичайна сама стрижка. Там не буде ніяких бонсаїв, нічого. Отак, друзі. Ось ще покажу. Стовбур. Намагалась не залишати пеньочків. Низ треба підрівняти. Все, друзі, пішла, бо в мене ще по плану ще один ялівець підстригти. Бо то вже буду показувати завтра. Все, друзі, пока-пока.